Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Як у розпал епідемії пройти дослідження на ковід та коли і кому варто тестуватися? Ліфт, пандуси для маломобільних людей та сучасний хол. В центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 Дніпра завершився капремонт першого поверху. В Україні дозволили змінювати по батькові. Відповідний законопроєкт схвалила Верховна Рада. Дніпро квітучий. В місті продовжують висаджувати нові дерева. Про це та інше більш детально. За останню добу на Дніпропетровщині виявили ще 319 хворих на COVID-19. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше недужих в Дніпрі та Кривому Розі. Нові випадки хвороби зафіксували також в жителів Синельниківського, Петропавлівського, Царичанського, Дніпровського та інших районів. 92 мешканці регіону подолали недугу, а в Україні новий антирекорд – 8889 випадків ковід. Найбільше в Києві, Харківській, Хмельницькій, Донецькій та Житомирській областях. Очільник МОЗ Максим Степанов зазначив, ковід розповсюджується в ураганному режимі і вкотре наголосив – виконання встановлених державі протиепідемічних правил – життєва необхідність. Коронавірус, я маю на увазі, розповсюджується шаленими темпами, просто в ураганному режимі. Ми це бачимо в тому числі і по європейських країнах. Наприклад, за минулу добу така країна, як Франція, отримала 52 тисячі хворих на ковід за добу. Така ситуація спостерігається по всіх європейських країнах. І зараз така наша згуртовність і виконання правил, які встановлені в державі, вона просто необхідна, це просто життєва необхідність. Немає маски, штраф. Міністр охорони здоров'я України Максим Степанов закликав народних депутатів підтримати урядові законопроєкти про посилення відповідальності за недотримання протиепідемічних заходів. Два законопроєкти були подані до парламенту ще в липні, проте згадали про них лише зараз. Перший законопроєкт визначає штраф від 3400 гривень до 5100 гривень для підприємств, юридичних осіб та приватних підприємців, які допустили в громадське місце, будівлю чи транспорт людей без маски. Другий законопроєкт стосується пересічних громадян. Что касается второго законопроекта 3891, он прописывает штрафы уже для частных лиц, для нас с вами, которые могут находиться в общественных местах или общественном транспорте без масок или респираторов, в том числе самодельных, которые не будут покрывать нос и рот. Такой штраф составит от 170 до 225 гривен. Ми запитали в дніпрян, чи підтримують вони посилення відповідальності за відсутність масок чи їхню неправильну експлуатацію. Я вважаю, що це більш гуманніше, ніж звичайного робочого збивати 17 тисяч і так далі. Мені здається, це нормально, вполне. Тільки ж, ну, який толк від цих масок, ну, взагалі, на самом деле. Вони ж, їх же ж ніхто не носить, не міняє. Одну купив, в карман кинув, толку від нього, правильно? Люди, вони дуже свободолюбиві, звичайно, по своїй природі. Тому, коли їх обмежують, то це викликає негатив і викликає бажання це нарушити. Дуже положительно, тому що люди не думають об окружаючих, і заболіваємость росте. Ми тільки способствуємо росту заболіваємості, несознательності. Я думаю, що не стоит одягати маски, тому, ну, це діло лично кожного. Вводити такий закон, вводити, ну, одягати, не одягати. Дело каждого. Отношусь положительно, маски надо, масочный режим соблюдаем. Ну, извините, сейчас без маски, поскольку погода свежая. Вот. А вообще, надо строже относиться, так как на Западе. И будет все в порядке. Коронавірус швидко поширився світом і кардинально змінив життя всього людства. Хтось ставиться до хвороби скептично, хтось боїться вийти з дому, аби не наразити себе і близьких на небезпеку. В Україні за офіційною статистикою понад 400 тисяч інфікованих. На Дніпропетровщині – майже 16 тисяч. Як у розпал епідемії пройти дослідження на ковід та коли і кому варто тестуватися? Відповіді на ці запитання шукала наша знімальна група.
Біль у горлі та нежить. Такі симптоми з'явили з дніпрянки Альони, але спершу не викликали в дівчини жодних підозр. Коли ж стан погіршився, вирішила здати тест на коронавірус. Щоб пришвидшити процес, пішла до приватної клініки. Я позвонила сімейному, напуганої ситуації з коронавірусом. Думаю, лучше треба одразу рішати питання. Я зробила рентген. Там було все чисто. Аби це все не тягнути, вирішила сама собі піти в лабораторію здати тест. Виявити ковід в організмі або чи є в людини імунітет до хвороби допомагають 4 види тестів. В Україні роблять 3. Зокрема, серед них ПЛР-діагностика і ІФА-тести. Для ПЛР-дослідження беруть мазок з носа і горла. Для ІФА-тесту, який допомагає дізнатися, чи ви вже перехворіли і як відреагував організм, беруть кров з вени. Діагноз ми підтверджуємо тільки при наличі положительного ПЦР. Потому что уже, как практика показалась, могут не накопиться антитела, и ИФА нам не показательны. Только при наличии позитивного ПЦР ми встановлюємо діагноз ковід. Але робити тести потрібно не всім, кажуть медики. Лише тим, хто мав тісний контакт з хворим на ковід або в кого є характерні симптоми недуги. Біль в горлі, м'язах, слабкість, температура понад 37 градусів, що тримається кілька днів. А іноді людина перестає відчувати смак їжі. Робити тестування чи ні, вирішує сімейний лікар. Якщо у людини є покази до обстеження, вони проводяться безкоштовно і в залежності від, якщо це ПЛР-тестування, воно може бути в умовах стаціонару. Якщо людина вже госпіталізована, її проводять забір мазків. Якщо це пацієнт амбулаторний, то ми проводимо дослідження за допомогою мобільних бригад. Безкоштовні тести роблять лише за направленням лікаря. Власним коштом можна здати аналізи в приватних лабораторіях. Ціни на ПЛР та ІФА коливаються від 500 до 1500 гривень. Найбільш інформативним є комбінація тестів ПЦР і ІФА. Стоїмость цього профіля – 2000 гривень на сьогоднішній день. Крім цього, кожен із тестів можна здати віддільно. Антитіла М і G стоїть по 500 гривень кожен. І дослідження методом ПЦР віддільно стоїть 1500 гривень. На ПЛР-тест 1-2 дні. Щоправда, через завантаженість сьогодні це займає значно більше часу, як і в державних, так і в приватних лабораторіях. Аналогічна ситуація із ІФА-дослідженням. Та інколи сімейні лікарі відмовляють пацієнтам в безкоштовному тестуванні. Мовляв, в них обмеження на кількість тестувань або ж безкоштовних тестів взагалі немає. Зараз у них квота на прохождення цих ПЦР. То есть там всего лишь 20 человек с 5 лабораторий, поэтому она направление не дает. При мне ей звонил мужчина, и она ему сказала, что ему нужно сделать КТ и ПЦР-тест, но бесплатные тесты они сейчас не делают, поэтому идите в лабораторию за свой счет. Тож дотримуйтесь карантинних правил і бережіть себе, аби не довелося здавати тести на корону. Олександра Філь, Василь Самовар, Олександр Вернігоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Кількість захворілих на ковід збільшується щодня, кажуть в лікарні Мечникова. Збільшується число пацієнтів з тяжкими пневмоніями та вагітних хворих на ковід. Зараз під наглядом медиків 10 породіль. Недужих доправляє до Дніпра вже у надважкому стані. Бо в людей відсутні характерні симптоми коронавірусу, і медики на місцях не виявляють захворювання при першому огляді. Тому до Мечки недужі потрапляють з ураженням легень до 50%. Хворих моментально підключають до апаратів штучної вентиляції легень. Під ШВЛ деякі проводять від 2 до 3 тижнів. Загалом в Мечці зараз 130 пацієнтів, хворих на ковід. 20 в реанімації. Щодня медики використовують для лікування до 2 тонн кисню. Хорошо, що у нас є спеціальна кислородна станція, яка поставляє в кожну палату, кожному больному кислород по трубам. І це спасає многі людські життя, тому що кислород особливо важен, коли тяжке стояння і поток должен быть увеличен. К сожалению, ни один кислородный концентратор такого потока создать не может. Ліфт, пандуси для маломобільних людей та сучасний хол. В Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 Дніпра завершився капремонт першого поверху. Лікарня працює понад 40 років. За цей час її жодного разу не реконструювали. За 2 місяці на першому поверсі замінили комунікації та вікна. Відремонтували вбиральню, ліфт, гардероб та коридори. Оновлений медзаклад бачила наша Марія Требушенко. Пандуси для маломобільних людей, ліфт та нова стеля. У Дніпровському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4
Завершила капітальний ремонт першого поверху. Ольга після реконструкції побачила лікарню вперше. Каже, змінами вражена. Я здесь, в этом районе проживаю много лет, наблюдалась сама в этой поликлинике. Потом дочь моя здесь наблюдалась. И мы так привыкли к этому мрачному интерьеру, что невозможно было представить, что из этого можно что-то сотворить такое позитивное, современное, светлое. Лікарні понад 40 років, реконструкція в ній вперше. Головна лікарка каже, умови для роботи працівників були жахливі. Про нові умови лише мріяли. Моя мечта завжди була оказувати медицинську допомогу в комфортних умовах. Я в медицині працюю з 17 років. Даного прорыва я еще не видела. Поэтому работать в данных условиях хочется лучше, дольше. За 2 місяці на першому поверсі замінили комунікації та вікна, відремонтували кабінети, вбиральню, ліфт, санітарну кімнату, гардеробну та коридори. Медики задоволені, кажуть, лікарню тепер не впізнати. Раніше у нас протікала криша, раніше у нас тут затікало все, був грибок. Сейчас, как видите, все светло, красиво, чисто и очень приятно. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 Дніпра обслуговує до 8 000 пацієнтів. Серед них майже 3 000 дітей. На ремонт з міського бюджету виділили орієнтовно 11 мільйонів гривень. У міськраді запевняють, реконструкція триватиме. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Молодь Дніпропетровщини може пройти 6-місячне стажування в Верховній Раді. Заявки приймають до 15 листопада, повідомили в управлінні молоді і спорту облдержадміністрації. Стажерів залучатимуть до законопроєктної роботи, аналітичних досліджень, організації комітетських та парламентських слухань. Кандидати повинні мати українське громадянство, рівень вищої освіти не нижче бакалаврського, володіти державною та однією з іноземних мов. На момент подання анкети претендент має бути не старше 35 років. Щоб взяти участь у відборі, слід до 15 листопада заповнити онлайн-заявку. Конкурс проходитиме в 2 тури – оцінювання анкет та співбесіда. В Україні дозволили змінювати по батькові. Відповідний законопроєкт схвалила Верховна Рада. За нього в другому читанні проголосували 259 нардепів. З 14 років підлітки зможуть змінювати по батькові лише за згодою батьків або опікунів. І з 16 зможуть змінювати по батькові самостійно. Якщо батьки будуть проти, щоб їхня дитина змінювала по батькові, питання можуть вирішити органи опіки або суд. Снігоприбиральна техніка Дніпропетровщини готова до зимового сезону, переконують в департаменті житлово-комунального господарства облдержадміністрації. На поготові 740 одиниць спеціалізованої техніки, на складах майже 130 тисяч тонн протиожеледних матеріалів, технічної солі, піщано-сольової суміші, реагентів. Техніка працюватиме на автошляхах як державного, так і місцевого значення. Крім цього, ліквідуватиме снігові заноси на вулицях і дорогах комунальної власності. За потреби на допомогу вийде снігоприбиральна і аварійна техніка рятувальників Дніпропетровщини. Придніпровська ТЕС розпочала опалювальний сезон. До квартир дніпрян, які мешкають на лівому березі, почали подавати тепло. Цьогоріч планову підготовку до роботи в опалювальний сезон і ремонт станційної тепломережі енергетики почали ще влітку. Систему теплопостачання ТЕС стала заповнювати 1 листопада. Довжина магістралі понад 40 кілометрів, тож система заповнювалась майже добу. Тепер тепло в помешканнях дніпрян залежить від компаній, які обслуговують будинки. Як тільки вони відкриють засувки, батареї потеплішають. На паливному складі Придніпровської ТЕС накопичили понад 260 тисяч тонн вугілля, аби в дніпрян взимку були комфортні умови. За новим словом техніки. Надзвичайники Дніпропетровщини випробували нові аварійно-рятувальні автівки, які придбали державним коштом. Автотранспорт покликаний допомагати постраждалим в ДТП. На презентації сучасних авто побувала і наша Вікторія Вахрушина. Нові лебідки, пневмоінструменти, захисні костюми та аптечка. За державною програмою українські рятувальники отримали 80 спеціальних аварійно-рятувальних автівок. 3 з них приїхали на Дніпропетровщину. Ці автомобілі
оснащені великою кількістю спеціального аварійно-рятувального обладнання. Основними характеристиками цього автомобіля, що це комфортабельний автомобіль, він швидко може долучатись до дорожньо-транспортних пригод, тому що це його основна ціль – це ліквідація дорожньо-транспортних пригод та допомога населенню. Автомобілі повнопривідні на базі Ford Ranger. Чоловіка треба швидко відкрити нам двері, а вона закрита, заблокована повністю. Ми тут тримаємо, тут з'являється маленька дірка, дуже поставив режим і порвав двері з петлі. Різаки, домкрати, вогнегасники та інструменти для бою скла. Завдяки такому обладнанню можна швидко визволити постраждалого з лап залізного звіра. Кожен з приладів вагою до 20 кілограмів. Крім того, у машинах аптечка, носилки та дефібрилятор. Нова техніка маневрена та швидка і може дістатися до місця події за лічені хвилини. У поміч сучасна навігаційна система. На даний момент тут підключений навігатор, відеореєстратор, який також фіксує в реальному виді. В реальному часі обстановку. Ще одна родзинка авто – планшет, який входить до комплектації. Він зі спеціальною програмою, що дозволяє встановити, яка автівка потрапила у ДТП та де саме, згідно комплектації машини, можна використати інструменти. На даній схемі нарисований автомобіль Audi гібрид на літійних батареях. Красным отмечены зоны, которые нельзя воздействовать механическими предметами, резанием, скрыванием. Зеленые зоны у нас, где можно. Также отмечены зоны, где отключаются литийные аккумуляторы для безопасного дальнейшего излечения человека или помощи пострадавшим. Новенькі автівки поки що тестують. Уже незабаром їх передадуть до підрозділів Кривого Рогу, Нікополя та Новомосковська. На чергуванні у Дніпрі така машина вже є. Її отримали торік. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Поліція Дніпра затримала групу чоловіків за підозрою у незаконному позбавленні волі 44-річної місцевої жительки. Зловмисники проти волі посадили жінку в автомобіль, зв'язали руки та намагались вивезти за межі міста. Завдяки вжитим заходам працівники поліції зупинили автомобіль «Мерседес-Бенз», яким керував 23-річний житель Дніпропетровської області. В автівці сиділи ще четверо чоловіків та жінки з зв'язаними руками. Як з'ясували поліцейські, чоловіки запідозрили жінку в крадіжці грошей та майна з автомобіля одного з пасажирів. Відкрито кримінальне провадження. Чоловікам повідомили про підозру. Максимальне покарання – до 5 років тюрми. Особи виявилися чоловіки віком від 15 до 35 років. Раніше несудимі четверо мешканців міста Підгороднього Дніпропетровської області, один мешканець міста Новомосковська. В ході подальшого розслідування було встановлено, що мотивом до вчинення вказаних дій стало те, що жінка, яку незаконно позбавили волі, могла бути причетна до вчинення крадіжки особистих речей у одного із фігурантів. Легені міста. Дніпро продовжує наповнюватися новими деревами за міською програмою «Дніпро квітучий». Сьогодні озеленювали територію мешканці проспекту Героїв. Долучилася до зеленої ініціативи і наша Дар'я Пшенична. Озеленення міста. Дніпро наповнюється новими деревами. Побільшало їх і на проспекті Героїв 45. Дніпрянка Людмила Олексіївна мешкає тут вже понад 4 десятки років. Згадує, раніше озеленювали двір власними силами. Та за допомогою міської програми робити це значно легше. По-моєму, висаджувати дерева в будь-якому дворі – це добре. Це зелень і благоустрій. Вот, і атмосфера. Лучше буде, зелені много, кислорода много. Прибудинкову територію прикрасили 10 молодих лип. Значить, в цьому дворі ми висаджуємо ліпи, ми посоветовались з жителями, жителі к нам обратились, показали
выбрали деревья. У нас есть рябины, кльони і ліпи. От попросили посадити во дворі ліпи, показали нам, де наш. Озеленення Дніпра вже понад місяць. Нові зелені острівці з'являються у різних куточках міста. Жителі із задоволенням долучаються до екологічної ініціативи «Дніпро квітучий». Як правило, перед тим, як висаджувати дерев'я, управляюча компанія обзванює жильців, активних граждан. Вони, як ніхто, знають, де їх краще висадити. Вони ухажують за своїм двором. Потом они в перспективе будут их поливать, эти деревья. Поэтому жильцы всегда подсказывают лучшее место для высадки деревьев. У Дніпрі за програмою «Дніпро квітучий» планують висадити 25 тисяч дерев та кущів. 6 тисяч уже висадили. Дар'я Пшенична, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі в арт-просторі «Флойд» відкрилась виставка дніпровської художниці та архітекторки Наталії Сидорової. На виставці роботи в стилі абстрактного живопису та мінімалізму. Художниця каже, за допомогою пензля та фарби прагне створити в глядачів позитивний настрій, пробудити спокій, свободу та гармонію. Главное цвет не какой-то там образ, содержание либо идея, а вот именно есть как бы такое направление в живописи, как там живопись светового поля, когда это большие полотна, окрашены практически там в один цвет, либо в несколько цветов. И вот эти крупные цветовые пятна, они вот создают как бы впечатление на зрителя. Спортсмени Дніпропетровщини знову серед найкращих. Збірна області здобула 9 нагород на чемпіонаті України зі спортивного орієнтування. Із турніру в Харкові наші земляки привезли 4 золоті, 2 срібні і 3 бронзові медалі. Змагалися в найбільш важкому виді орієнтування – рогині. Забіг тривав добу, вдень та вночі. Учасникам необхідно було знайти 45 контрольних пунктів. Двох спортсменів з Дніпропетровщини відібрали до збірної України, яка в 2021 році поїде на чемпіонат світу зі спортивного орієнтування. Чемпіони світу. Четверо шашистів спортивної школи Кам'янського стали переможцями молодіжного світового форуму із шашок 64. На турнірі в Туреччині вони завоювали 10 нагород – 7 золотих, 2 срібні і 1 бронзову. У віковій категорії до 10 років не було рівних Андрію Махоніну. Він приніс у скарбничку 3 золоті медалі у 3 програмах змагань – блискавична, швидка та класична гра. Також тричі відзначився золотом у цих номінаціях серед юніорів і Олександр Шнейдер. А в турнірі серед молоді до 26 років національний гросмейстер Ольга Губарева виборола золото і 2 срібла. Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.